ти в Кремлі, от через тиждень, прийшло вже там майже тиждень після збиття Україною кинджала, там тепер придумали, чому це нібито неможливо. Російська пропаганда вирішила дуже своєчасно, знаєте, заявити, що американський зенітно-ракетний комплекс «Патріот» нібито не міг збити аеробалістичну ракету «Кинджал». Зокрема, про це пишуть пропагандистські ЗМІ з посиланням на Міністерство вбивств Російської Федерації. Отже, зацитую, американський ЗРК «Патріот» не міг збити «Кинджал», оскільки не здатний перехоплювати цілі на такій швидкості, кажуть, вважають так в російському Міноборони. Росіяни наполягають, що швидкість польоту «Кинджала» перевищує граничні режими поставлених Києву зенітно-ракетних комплексів, а на кінцевій ділянці польоту, власне, розхвалена росіянами ракета нібито здійснює маневр і практично вертикально заходить на ціль. За словами російських пропагандистів, все це виключає можливість перехоплення, тому вкидання про збиття цієї ракети нібито спроба видати бажане за дійсне. Ну, ось так дуже запізніло реагує кремлівська пропаганда, зокрема, на збиття «Кинджала», але я додам, що цю інформацію підтвердили і наші військові, і американські військові, і більше того, міжнародні журналісти, іноземні, навіть показували фото і відео збитих, власне, уламків збитого «Кинджала», тому от в нас немає, скажімо так, підстав сумніватися в тому, що це правда. Ну, а в Кремлі вирішили, знову ж таки, у стилі їхньої пропаганди знову видати якусь маячню. На цьому будемо ставити крапку в нашому сьогоднішньому ефірі. Дякую, що впродовж останніх 2 годин були разом із нами. Не перемикайтесь, після нетривалої паузи в цій студії вже зустрічайте моїх колег. Ну, а я прощаюся з вами до завтра. На все добре і бережіть себе.